В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всесвятіші, всечесніші отці, преподобні отці, дорогі Христі, брати і сестри, дорогі наші діти, дорогі вірні нашої церкви, які сьогодні моляться разом з нами з допомогою живого телебачення. Сьогоднішня євангельська історія, яку ми з вами тільки що чули, записана євангелистом Лукою, відкриває нам ще одну дійсність, правду про наше з вами життя. Специфіка взагалі написання Євангелія Лукою, євангеліст Лука вважається, його Євангелія називають синоптичним Євангелієм, тому що він разом з іншими двома євангелистами, Матеєм і Марком, записує Євангелії, євангельську історію про життя і діяльність, проповіді нашого Божественного Спасителя, чуючи це від когось іншого, не маючи напряму можливість це чути. І, напевно, що пишучи Євангелії, євангелист Лука, він записує це послання для нас, переживаючи також особисто все те, що він залишає людям. І його Євангеліє просякнуте великою Божою любов'ю, Божим милосердям. Це Боже милосердя завжди виходить на зустріч людині, на зустріч людській немочі, людському терпінню, переживанню. А тому, що про нього також говорять, що він був іконописцем і лікарем, напевно, що для євангелиста Луки дуже важливі були деталі. Якщо ми з вами прийдемо додому, сядемо, відкриємо Євангеліє Луки і будемо читати вірш за віршом, речення за речення, ми побачимо, що кожен епізод, кожна подія, Боже Слово записано так, немов би, як ікона. Коли ми читаємо, можна собі уявити певну картину, певний образ того, що відбувається. І сьогоднішня євангельська історія для нас є таким образом про сьогодення. Ми бачимо похоронну процесію, дві групи людей. Бачимо Христа, який йде своїми учнями і юрбою людей, які, напевно, що вже багато пережили. Вони бачили різні чуда і побачили, що справді Спаситель Господь є з ними, що Бог прийшов, навідався до них. І бачимо другу групу людей, які виходять з міста похоронну процесію, де несуть мертвого сина, де йде матір, жінка, вдова, і де супроводжує багато людей також цю похоронну процесію. Євангелист Лука не звертає увагу, ким був цей хлопець, ким була ця жінка і ці люди, але з того, що на похороні було багато людей, можемо зрозуміти, що люди прийшли співчувати, люди прийшли побути поруч, прийшли, щоб підтримати цю вдову, яка втратила єдиного сина. І знаєте, ця євангельська історія, цей образ, який змальовує для нас євангеліст Лука, напевно, що є образом сьогодення. То, що ми з вами переживаємо сьогодні в нашій країні по багатьох містах і селах, де відбуваються похоронні процесії, де прощаємо з героями і де справді ми стараємось гідно з почестями провести в дорогу до вічності наших героїв. В цій євангельській історії важливий той момент, що Христос, Господь, не проходить повз цю похоронну процесію, Він йде до неї, до цієї похоронної процесії і її зупиняє, немов би бажаючи сумній юрбі людей сказати, що це не є кінець. Смерть, яка є дійсністю, реальністю нашого життя, є всього-навсього порогом до вічного життя. Якщо ми з вами зупиняємось тільки на порозі, ми справді будемо розчаровані, зневірені, самотні, засмучені. Нам буде важко рухатись далі. Але Господь каже нам, що Він є надія,
і воскресіння. Він є той, хто переміг свою смерть, переміг своєю смертю смерть кожного з нас. І тому у Євангелії він звертає увагу на те, що навіть у смерті є надія. Там, де він з'являється, де є Бог, там, де людина у смутку, у горю, у переживаннях, в терпіннях, переживає все з Богом, там завжди є надія на те, що це не кінець. І сьогоднішня євангельська історія нам ще раз є доказом того, що смерть не є кінець. Господь піднімає із цього смертного ложа, з тих нар, піднімає цього юнака, воскресає його і віддає матері, доказуючи те, що все ж таки з ним і з Господом, там, де він є присутній, там завжди є життя. Навіть тоді, коли ми з вами пережили смерть рідних і близьких. І напевно, що в контексті наших обставин, нашої з вами реальності, коли ми з вами чуємо про смерть кожен день, коли ми з вами беремо участь у похоронах, коли ми з вами співчуваємо іншим людям, коли ми намагаємось зрозуміти біль і терпіння, страждання тих, хто втратив єдиного сина, єдину доньку, хто втратив батька чи матір, рідних і близьких. У всіх тих ситуаціях нам важливо дивитися на обставини життя очима людей, які мають надію. В одному з послань апостол Павло нас, немов би, навіть застерігає і каже: ви, як люди віруючі, не будьте схожі на тих, хто не має надії. Бо ті, які не мають надії, їм здається, що це життя має кінець зі смертю. Але той, хто живе надією, хто вірить в те, що з Богом ми можемо перемогти все, ми завжди тоді є вдячні Господу за те, що у тих найскладніших обставинах життя, найважчих, коли нам здавалося, що його немає поруч нас, що він, мов би, десь залишив, забув, коли ми переживаємо війну і горе, руїни, і все, що несе з собою війна, у тих обставинах ми відчуваємо, що Бог є дуже близько з нами. Що Бог разом з нами є у цих руїнах. Що Бог разом з нами є на лінії фронту. Що Бог разом з нами є у шпиталі, там, де є поранені. Що Бог є разом з нами там, де є наші ув'язнені хлопці, цивільні люди. Що Бог є разом з тими, хто пропав безвісті, і рідні, близькі чекають на їхнє повернення. Що Бог є там, де плачуть. І коли він каже до жінки: не плач, він не просто каже: не плач, тому що мене нервує твій плач, не плач, тому що я не можу це чути, не плач, тому що мені дуже боляче, я хочу плакати. Ні, Господь, кажучи слова «не плач», дає тій жінці надію. Він повертає їй сина. Він дає їй можливість зрозуміти, що смерть – це не є кінець. І знаєте, ми... Тому що плач – це те, що теж нас зціляє. Дає нам можливість належно і правильно пережити ті обставини життя, коли нам є боляче. І знаєте, кожен з нас, коли переживає втрату рідних і близьких, ми переживаємо певні такі етапи. Перше, коли нам хтось каже, що хтось загинув чи помер, у нас приходить шок і заціпеніння. Ми з вами шоковані цією новиною. Ми навіть можемо не розуміти, усвідомлювати, що відбувається. Після цього приходить усвідомлення. Ми розуміємо, що нема цієї людини. Ми бачимо її мертвою. Ми мусимо вперше зустрітися з померлою людиною після того, коли ми востаннє
з нею спілкувалися. І ця зустріч є дуже болюча, нелегка. До неї треба приготуватися, але треба зустрітися. Зустрітися з дійсністю, смертю рідної близької людини. Після шоку, заціпаніння і усвідомлення приходить третій етап – це оплакування. Ми хочемо плакати. І знаєте, інколи навіть дивно дивитися на тих людей, які не плачуть. Це означає, що десь вони застрягли на цьому другому етапі, вони в шоці постійно. І це оплакування – це цей момент, коли ми з вами цінуємо, коли ми з вами переосмислюємо втрату рідних і близьких, коли ми починаємо думати, як далі жити, коли ми з вами відчуваємо справді пустку, порожнечу у своєму серці. І часто це може тривати багато років. Ми можемо плакати постійно, коли згадуємо своїх рідних і близьких, коли йдемо на цвинтар, коли молимося в літургії за померлих. Після оплакування, коли нам потрібно повертатися до нормального життя, щоденного життя нашої роботи, в нас наступає етап відведення місця в житті для людини, яку ми втратили. Ми мусимо знайти місце в житті для цієї особи, для свого чоловіка, жінки, батька, матері, дідуся, бабусі, дитини, рідних і близьких. Маємо знайти місце, як буде виглядати наше життя далі, коли немає цієї особи вдома. Але треба далі жити. Ми повинні десь, напевно, що в кожного з нас у наших телефонах є багато номерів наших рідних, близьких, які відійшли до вічності, померли. Нам є важко викреслити їх свого телефонного записника. Нам здається, що викреслюючи їх, ми не мов би їх самих викреслюємо з власного життя. Треба багато зусиль, часу прикласти для того, щоб перебрати, переглянути номера телефонів своєї записної книжки. Але людина, яка все розуміє, яка є віруюча, людина, яка десь надіється на те, що це життя має продовження, що воно має майбутнє, вона нічого не боїться. Вона розуміє те, що це всього-навсього телефон. Але є реальна людина, яку я не перестаю любити, пам'ятати, наслідувати в житті, згадувати, переглядати світлини з нею, берегти пам'ять про неї у своєму житті. І часто поступати в добрих моментах життя так, як це робила ця людина. І п'ятий етап пережиття втрати рідної, близької людини – це набрати сміливості, встати перед дзеркалом, чи просто встати і сказати самому собі: «Я мушу далі жити». Жити заради цієї людини, яку я втратила. Жити, тому що життя нас до цього спонукає. Жити, тому що я є віруюча людина. У тих всіх моментах життя, коли було важко, коли було боляче, коли я переживав втрату, коли пустка огортала моє серце, я відчував і відчувала присутність Бога. Бога, який, кажучи «не плач», дає надію на те, що це не кінець. Що я повинна жити, тому що та особа, яку я втратила в житті, живе також із Богом у вічності. І ця історія, яку нам записав євангелист Лука, сьогодні нам усім пригадує про те, що ми з вами повинні правильно переживати втрату рідних і близьких. Переживати правильно – це означає переживати їх, цю втрату з надією. Пам'ятаючи про те, що наше життя усіх має кінець, але в Бозі, з Богом, зустрічаючи Його милосердя і доброту, ми зовсім по-інакшому дивимося на все, що відбувається довкола нас.
І навіть в обставинах війни, коли ми з вами справді переживаємо в нашій країні багато похоронів, коли хочеться плакати, коли відчувається пустка, коли смерть, війна краде від нас рідних і близьких, друзів, знайомих дуже швидко. Ми не встигаємо навіть відповісти на їхні смски, повідомлення, бо дізнімося, що вже людина загинула. В тих всіх обставинах нам так важливо бути людьми надії. Людьми, які, поплакавши, вміють знайти місце в житті для тих, кого немає серед нас. Людьми, які, переживши втрату, не перестають наслідувати у власному житті усе це добре, що для нас світлою пам'яттю залишили наші рідні і близькі. Так що немоби вони, їхні вчинки, їхнє життя продовжує жити у наших вчинках. І це, напевно, що є тим, те, що сьогодні хоче до кожного з нас у цій євангельській історії донести євангеліст Лука, показуючи те, що які б не були обставини життя, Бог у своєму милосердю завжди іде до нас назустріч. Він є той, хто хоче бути поруч нас. Але Він є також тим, хто запрошує нас бути поруч тих, кому сьогодні є нелегко і неважко. Навіть якщо ми з вами не можемо знайти слів підходячих, потрібних, навіть тоді, коли нам є важко сказати щось, тому що ми теж плачемо, наше вміння бути просто поруч часто каже значно більше, аніж якісь слова. Кожен з нас тут присутній, кожен з нас, хто нами молиться, напевно, що знає тих, поруч кого ми повинні бути сьогодні. Підтримуймо їх. Будьмо з ними у їхньому болі і сльозах. Стараймось дати їм надію нашою присутністю. Інколи, можливо, нічого не кажучи, просто обіймімо цих людей, пригорнімо їх до себе, тих самотніх матерів, дружин, дітей, які потребують цієї уваги, цих обіймів, для того, щоб відчути, що вони не є одинокими. Що через ці обійми наші, їх також обіймає сам Господь, який є надією і воскресінням для кожного з нас. Молімося сьогодні, дорогі Христі, браті і сестри, щоб ми з вами гідно переживали виклики нашого життя. Щоб ми з вами завжди були людьми надії. Не сумнівалися в тому, що Бог десь нас залишив, а навпаки вірили, відчували, що Бог є тут, Бог є з нами. Що Бог нас підтримує, що Він йде до нас назустріч у своєму милосерді. Згадаймо тим, кому сьогодні нелегко. Хто, можливо, сьогодні переживає цю першу, другий етап втрати, шок, заціпеніння і усвідомлення тих, хто плаче. Нехай наші молитви витруть сльози тим, кому є важко. Нехай Господь у своїй надії, милосерді буде там, де є непросто. Огорне наших хлопців у в'язницях, пропавших безвісті, тих, які захищають мир нашої країни. Нехай навідується до кожної засмученої сім'ї. І наша молитва сьогодні, тут, у нашому Патріаршому соборі, нехай буде моментом, коли ми з вами, довіряючи себе Богові і всіх нас, будемо просити в Нього благодаті і ласки для зцілення ран, які залишила нам війна. Нехай Бог усіх нас огортає своїм милосердям. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.